Це Римський амфітеатр. До нашої ери ще. Ага. До нашої ери. Це стара городська стіна. Це місцевий бомж. Якщо тут Римський амфітеатр, то логічно, що це був центр древнього міста. Амфітеатр практично вбудований в скелю, так? Ну, так римляни строїли, ти що? Це величайша цивілізація була, ти що? Вони все вбудовували в ландшафт природний, щоб воно все держало, щоб воно вікало все. 3000 років воно стоїть. Це ж не то, що? Якісь там нинішні. 3000 років, і землетрясіння, і війни, і розрухи, що хоч, і люди. А воно стоїть. Тому що построїли. Думали як і думали чим. І воно стоїть, і хоч би що йому. Це каналізація чи що? Да. Це ж дощ іде, і щоб вода, це ливневі стоки. Естественно. Красота. Понимаєш? Вон, щоб зрителі виходили, подивися. Ага. Ці наші стадіони, що нині строять, це бледне подобі, подивися все. Виходити зрительські ряди, і ти подивись, що воно висічено в камні, і ти подивись, яка точність, який міліметраж, дивись. Yeah.